Ну, друзі, ми не могли не залишити вас без сюрпризу саме цього дня. Сьогодні до нас завітав наш народний миколаївський святий Миколай. Доброго ранку. Павло Доменський у нашій студії. Доброго ранку. І, до речі, одразу хочу зазначити, що вже нас слухають наші слухачі на хвилі ЮА Радіо Миколаїв 92 FM у Первомайську 105.9. Доброго ранку. Для вас працює Денис Бобко. Та Світлана Вовк. Друзі, це програма «Новий день». Це як на всі 100, тільки теле- і радіоформат. Отже, по-перше, хочемо подякувати за подарунки, що ми знайшли під подушкою сьогодні зранці. Активно працюєте. Не лозинки знайшли, а подарунки. Ми, розумієте, ми слухняні. До речі, ну, цікаво. Тоді подарунки. Ми завжди запитуємо, що отримують наші гості, так? Що від Святого Миколайчика. А цікаво, чи отримує подарунок Святий Миколайчик? О, Святий Миколайчик отримує самий гарний подарунок. Це сьогодні стільки дітей буде поряд, що це найкращий подарунок. А розкажіть, будь ласка, що ви підготували сьогодні для миколаївців? Для миколаївців я вже встиг поздоровитись із Святим Миколаєм, свою хресницю. Отак рано. Отак рано, да, да. Тільки що. Поздоровив, уже у Фейсбуці лежить новина. А потім їду поздоровляти дітей до школи, до бібліотек. Навіть, може, сьогодні ще застигну, будуть новий тепловоз запускати на тепловозоремонтному заводі. І я, може, встигну туди після бібліотеки у широкій бальці. Я так розумію, що ви хочете його освятити, так? Ні, я ж не священник, щоб його освящати, а я хочу подивитися на нього. Я хочу на нього подивитися, може покататися. Може покататися. У Святого Миколая, друзі, теж є свої мрії. Чому би їм не здійснитися і саме сьогодні? На паровозі. А от ви каталися на паровозі? Ні. А я на потязі. На тепловозі. Я не катався на тепловозі. От хочу покататися на тепловозі. Потім буде сьогодні, коротше, багато дітей. Багато дітей, мабуть, навіть у комп'ютерній академії побувати. У вас сьогодні щільний графік такий? Я так розумію, від наймолодших, так, таких маленьких діточок, які вже, мабуть, хтось прокидається і вже отримав подарунки від вас, чекають ще й дорослі дітки. До дідусей і бабусь. Навіть так? Да, да, да. Я так розумію, що сьогодні ви працюєте у режимі нон-стоп. До речі, як давно взагалі у вас 19 грудня розпочинається саме таким чином? Ну, мабуть, вже 7 рік. Я то точно не рахував. А як ви вирішили прийти до цього образу? Це не я вирішив. Так це... розпорядилось добре. Або що? Це була така, був такий цікавий захід у Миколаєві. Від тоді ще організації такої, відкритий університет Майдану. Два дні був дуже цікавий тренінг, після якого, це було тижні за два до Святого Миколая, після якого учасники тренінгу вирішили щось зробити для Миколаєва. І хтось запропонував, не хтось, а Аня Басякова. Запропонувала... Я думаю, миколаївці всі знають, як равлик добра. Равлик добра, так. Да. Аня Басякова запропонувала, а давайте зробимо День Святого Миколая. І ми так дуже гарно сперечалися, який буде День Святого Миколая, коли він буде. І я там у кутку сидів і кажу, а хто ж буде Святим Миколаєм? На мене так всі подивилися. Ініціатива, самі знаєте. І мені стало... Так, якось я поняв, хто буде Святий Миколай. Ну, каже, так ти і будеш. Швидко знайшли сили, пошили костюм. Оцю мітру подарував, вона ще не була освячена, батюшка православний. Часть костюма шили жінки, що шиють православним священникам, а частину вже потім саме дошили. Прикрасили камінчиками. А вони самі створювали дизайн, чи все ж таки ви доклали до цього теж руку? Казали, так, а ось ці камінчики мені не подобаються, замініть на інші. Знаєте, це народна творчість усе. От усе народна творчість. Так що, отак і стався Святий Миколай. Ми от гуляли біля часовні Святого Миколая на Верхньому Бамі.
Потім відкривали міські ялинки, гуляли хороводами-циганами по Рабдянській, потім Соборній, потім каталися у кабріолеті по місту Миколаєву, по-всякому. По-всякому. На гвинтокрилі не літали, на кораблях не ходили. Але, мабуть, може так статися, що на майбутній Ріверфест, тож він на Святого Миколая відкривається, у нас буде Святий Миколай і, мабуть, навіть планується регата Святого Миколая маленька. Ого, да. Це по-миколаївськи? Да, це дуже по-миколаївськи. Головне, щоб все залишилося не тільки в планах, а реалізувалося. Ні, це дуже активно зараз готується. Не туманна перспектива, скажімо так? Ні, не туманна. Не так, як за вікном. Ні, не за вікном дуже туманна зараз. Так, сьогодні погодка така. Не зимня, скажімо так. Да. Все ж таки ми говоримо про те, що сьогодні більшість буде діток, так, поруч вас? Звісно. А скажіть, будь ласка, з якими запитаннями до вас приходять дітки? Чи, можливо, вони частіше просто приходять і кажуть, дайте мені цукерочку? Цукерочку, мабуть, частіше. Раніше дітки питали, а як же ж ти дізнався, що мені подарувати? А не питали це вони, чи як дізнався, чи слухняний я був цього року, чи ні? Це саме важке питання. Але ж я дитині відповідаю, що ти ж бачив, тобто ти ж хотів цей подарунок, да. Ти ж писав мені листа, да. Ти ж слухався батьків, да. Ось ти і отримав цей подарунок. Ще одна жінка, теж вже зовсім не дитина, на міській ялинці років 5 тому запитала мене, каже, ви справжній? А я на неї дивлюся. Я, каже, морячка, я прийшла до Миколаєва на пароплаві. І я вийшла погуляти, а у вас тут свято таке. І я побачила вас і питаю, ви справжній чи ні? Я кажу, я це роблю від себе добровільно. Вона каже, тоді справжній. От, заплакала і обняла мене. І пішла собі далі. От, мабуть, в неї все гаразд. Мило. Атмосфера свята, мені здається, у нас в Миколаєві саме сьогодні має бути такою особливою, тому що наше місто названо на честь цього святого, на честь Святого Миколая. А ще сьогодні будуть відкривати ялинку. Ялинки відкривають, згідно з указом президента, на усіх містах України, обласних центрах одноразово. І це співпадає з Днем Святого Миколая або на честь Святого Миколая, тому що ще коли був навіть мер Чайка в нас, то теж зі сцени поздоровляв з відкриттям ялинки теж Святий Миколай. Тобто Святого Миколая в Миколаєві вже давно гуляють. Але може не так широко, як останні роки. Тобто зараз все ж таки свято більш поширене, на вашу думку? Трошки більше поширене. І діти мають можливість отримати подарунки не тільки на Новий рік, але і на Святого Миколая. А раніше тільки на Новий рік отримували. Тобто дітям... У моїй сім'ї, до речі, завжди була така традиція, що ось День Святого Миколая – це початок зимових свят. І це одразу такий додавало новорічного настрою, і особливо, коли ти знаходиш щось приємне під подушкою. Я коли був маленький, такого не було. Мені 47 років, і тільки моя молодша дитина Катя, їй зараз 7 років, вона зараз там десь за дверима дивиться телевізора, як ми тут з вами плакаємо, то тільки вона і застала це свято. А в мене такого не було раніше. А як, до речі, вона реагує, так? Так, і чи писали ви разом з нею листа? Вона листа збиралася писати. Але батьки були проти тих подарунків, які вона хотіла замовити у Святого Миколая. Ми айфон. Вона хотіла телефона, але ми їй казали, що вона тільки у другий клас ходить. Їй ще рано. Святий Миколайчик, чи ж про солодощі? Їй ще рано. Вона хотіла якусь тваринку. А ми кажемо, тваринка у домі. І кажу, не буде подарунка такого, що батьки проти. Вона так і не написала листа, але отримала аж дві іграшки і один солодкий подарунок.
Тваринку, так розумію, не отримала. Тваринку точно не отримала, тваринку точно не отримала. Але дві іграшки, на яких зображені тваринки. Це скомбінували. Це кішечка та зайка. Як ви гадаєте, чи потрібно зробити саме з цього дня в Миколаєві ось таку візитівку? До речі, про це нам говорили студенти Української академії лідерства. Для тих, хто не в курсі, вони з'їжджаються з усіх куточків України в різні осередки, які також розпихані по різним містам України, в Миколаєві в тому числі. Є таке. І багато хто з них, до речі, вже не перший рік ми чуємо, висловлюють думку про те, що в Миколаєві саме це свято може стати такою візитівкою. Як ви гадаєте? Іменно це свято треба робити візитівкою, але їх два свята таких. Так. Одне зимнє, коли холодно, ось сьогодні. Але сьогодні в Миколаєві тепло. Не так вже так, що, холодно. Так що, якщо хто захоче до Миколаєва, приїжджайте, у нас тепло. Але є ще літній Святий Миколай. Це за 10 днів перед началом літа. Ми в Миколаєві будемо відкривати у першу Україні всеукраїнський купальний сезон. Ага. Да, на Святого здається... Миколая ми будемо відкривати купальний сезон усієї України у Миколаєві. І оце можна зробити візитівкою, да, щоб всі сюди приїжджали перший раз. Ми ж південне місто. Перший раз на рік скупатися. Да. Чому мені здається, що наші люди, насправді миколаївці, вони відкривають купальний сезон набагато раніше. На початку миколаївці традиції. На початку то вже прогуляли все. Ще на початку березня деякі відкривають. Ну, я й такий. Я пропоную на хрещення купаються. Нагадати нашим слухачам та глядачам, який у вас сьогодні маршрут. Раптом хочуть миколаївці до вас підійти і або побажати щось, або попросити, або просто подякувати. Якщо захочуть підійти, мабуть, десь пів на сьому вечора, я і пізніше, я буду гуляти по вулиці Соборній, колись радянській. Там, де відкриється міська ялинка, і по всій радянській, десь мене можна буде піймати. Да, на Соборній після 6-ї вечора. Так, друзі, запам'ятовуйте обов'язково. Ну що ж, будемо вас відпускати. У вас сьогодні шільний графік, дуже багато справ. Зараз їду до школи. Ось так. Да. Тому бажаємо вам успіхів. Ще раз дякуємо за подарунки і бажаємо вам сьогодні здійснити усі ваші плани. Дякую. Тому, і вам. Ну і так само вашу мрію покататися на тепловозі, чому би ні? О, покататися на тепловозі, здорово, хочу. Ну що ж, друзі, ми зараз будемо завершувати розмову з Павлом Деменським, нашим народним миколаївським святим Миколаєм.